Джозеф Реджіард Кіплінг «Звідки у верблюда горб?» Ось вам, любі мої дітки, ще одна казка про те, звідки у верблюда його величезний горб. За давніх-прадавніх часів, коли світ іще був новим-новесеньким, а звірі тільки-но почали служити людям, жив собі верблюд. Жив він серед широкої ревучої пустелі, бо не любив ніякої роботи, та й сам був першорядним ревуном. Отак жив він, їв листки та шпичаки, молочай та колючки, і ледарював собі досхочу. Тільки-но хтось заговорить до нього, він лише ревне «Грррр!» Тільки «Грррр!» та й по всьому. Одного разу в понеділок уранці прийшов до верблюда кінь із сідлом на спині, з вуздечкою в роті, і сказав: «Верблюде, верблюде, ходімо з нами возити!» «Грррр!» – тільки й відповів верблюд. Тоді кінь повернувся до хазяїна чоловіка і все-все йому розповів. Наступного дня прийшов до верблюда пес із палицею в зубах і сказав: «Верблюде, верблюде, ходімо з нами носити!» «Грррр!» – знову відповів верблюд. Пес теж повернувся до чоловіка і все-все йому розповів. А третього дня прийшов до верблюда бик із ярмом на шиї і сказав: «Верблюде, верблюде, ходімо з нами орати!» «Грррр!» – знову відповів верблюд. Тоді бик теж повернувся до чоловіка і все-все йому розповів. А як скінчився день, чоловік покликав коня, пса і бика і мовив до них: «Друзі мої, троє друзів моїх, мені так жаль вас. Присягаюся цим новим новесеньким світом. Не хоче той ревун із пустелі працювати, то облишмо його. А от вам доведеться працювати за нього вдвічі більше». Троє друзів страшенно розлютилися. «Їй право, присягаюся цим новим новесеньким світом!» І побігли до пустелі, щоб там поговорити та побалакати, та раду порадити. А верблюд тим часом молочай та колючки ремигав, досхочу ледарював та з трьох друзів кепкував. А далі ревнув «Грррр!» і подався геть. Аж тут з'явився нарешті джин. Володар усіх пустель. Він прилетів у величезній хмарі пилу. Адже всі джини – чарівники, вони завжди отак мандрують. Зупинився і послухав, про що троє друзів говорять, та балакають, та раду радять. «Володарю всіх пустель, – мовив до нього кінь, – хіба то добре, що в цім новім новесеньким світі хтось ледарює?» «А вже ж ні!» – відповів на те джин. «Отож бо й воно!» – сказав кінь. «А серед твоєї ревучої пустелі живе один звір, сам теж ревун, із довгими ногами та довгою шиєю. І ледарює аж із самого понеділка. Він зовсім не хоче йти возити». «Ова!» – аж свиснув джин. «Це ж мій верблюд! Присягаюся всім золотом Аравії. А що ж він сам каже?» «Каже, гир і не хоче йти носити», – відповів пес. «А що він іще каже?» «Тільки гир і не хоче йти орати», – відказав бик. «Гаразд», – мовив джин. «Ось я йому погиркаю. Зачекайте нас хвилину, будь ласка». Джин знову загорнувся в хмару пилу і помчав через пустелю, аж поки знайшов верблюда, що якраз ледарював та роздивлявся самого себе в калюжі. «Друже мій, довгоногий та довгошиїй, – мовив до нього джин, – чув я, що ти не хочеш працювати в цьому новому новесенькому світі». «Грррр! – відповів верблюд. Тоді джин сів, підпер рукою підборіддя і взявся вигадувати велике закляття.
а верблюд усе роздивлявся самого себе в калюжі. «Друже мій, довгоногий та довгошиїй», – мовив до нього Джин. «Чув я, що ти не хочеш працювати в цьому новому, новесенькому світі». «Грррр», – відповів верблюд. Тоді Джин сів, підпер рукою підборіддя і взявся вигадувати велике закляття. А верблюд усе роздивлявся самого себе в калюжі. «Через тебе троє друзів працювали вдвічі більше, із самісінького понеділка, а все твої лінощі!» – мовив Джин, підпираючи рукою підборіддя і вигадуючи далі велике закляття. «Гррр!» – знов відповів верблюд. «Я б не гиркав так на твоєму місці», – сказав на те Джин. «Щось забагато ти, друже, гиркаєш. Ану, бо ходи працювати». Верблюд знов гаркнув «грррр», аж тут відчув, що на його рівній, рівнесенькій спині, якою він так пишався, виростає великий, величезний, здоровенний горб. «От бачиш, – сказав тоді Джин, – це через те, що ти не хотів працювати. Нині вже четвер, а ти з понеділка нічого не робив. Тепер твоя черга, друже, працюй». «Як же я працюватиму? – спитав верблюд. – Із таким грбом на спині». «Це я зробив навмисне, – відповів Джин. – Ти ж 3 дні ледарював, а тепер 3 дні працюватимеш без їжі. Твій горб тебе прогодує. І не нарікай, що я нічим не допоміг тобі. А тепер кидай свою пустелю, іди до 3 друзів та поводься як слід. Ану, бо ревуне!» Хоч як верблюд гиркав, довелося таки йому стати до роботи з 3 друзями. Відтоді й донині він має на спині горба. Ми вже не кажемо «грба», щоб не ображати його. Але й досі ніяк не відробить тих 3 днів, які колись проледарював, отоді ще, як світ був новим-новесеньким, бо досі не навчився поводитися як слід. Горб у верблюда бачили люди в звіринці віддавна, я знаю. Та горб іще гірший, потворніший, більший у нас через лінь виростає. Хто не бажа працювати, в усіх вас, дорослі й малята, зростає той горб, верблюдячий горб, чорний, потворний, кошлатий. Хто на світанку любить і зранку спати, хропти, лінуватись, хто позіхає, бурчить і зітхає, і ні за що не хоче вмиватись, хто сонний, брудний і патлатий, в усіх вас, дорослі й малята, зростає той горб, верблюдячий горб, чорний, потворний, кошлатий. Забудьте про лінь, не ховайтеся в тінь, беріться мерщі за лопату, за працю тяжку, на дворі, в садку, землю до поту копати. Нумо скоріш працювати, тоді, дорослі й малята, зникне ваш горб, верблюдячий горб, чорний, потворний, кошлатий. Кінець. Якщо вам сподобалась казка про верблюда, ставте пальчики вгору, не забудьте підписатися на канал «Світ казок» і до зустрічі!